Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Заходимо ми з вами в черговий такий воєнний опалювальний сезон. Тих, хто на централізованому опаленні вже можуть бачити у себе теплі батареї в тих регіонах, де температура відповідна, принаймні в Києві вже батареї теплі. А от як бути людям, які на пічному опаленні, чи достатньо дрів на цю зиму на заготовлено? Про це говоримо із міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Пане Руслане, добрий вечір. Так, у нас, пане Руслане, чуєте? Вітаю вас, чую вас. Я знаю, що ви сьогодні повернулися із Чернігівщини, де їздили саме дивитися на заготівлю дрів. Розкажіть, будь ласка, чи отримають люди, чи матимуть вони змогу купити, а ті, у кого немає грошей і отримують дрова як допомогу від держави, чи буде що отримувати? В першу чергу хочу сказати, що сьогодні потреба українців в дровах, паливних та наші спроможності, вони абсолютно збалансовані. Ми працювали ще з літа з обласними військовими адміністраціями, розуміємо загальні потреби українців і збалансували їх з тим, що буде заготовлено в цьому році. На складах сьогодні по всій країні в наявності станом на сьогоднішній день 140 тисяч метрів кубічних паливної деревини. Це не говорить про те, що їх всього 140 тисяч, це говорить про те, що це фактичний запас. За тиждень заготовлюють більше дров, ніж їх споживають. Тобто ми розуміємо, що завжди на складах буде такий залишок, який може забезпечити додаткову потребу. Окреме питання, ті, які я ставив перед Держлісагентством і ДП «Ліси України», це забезпечення доступності дрів. Ми розуміємо, що сьогодні ціна на паливну деревину, вона збільшилася по зрівнянню з попереднім роком в середньому лише на 2%. Є області, де трошки більше ціна збільшилася, є області, де ціна знизилась. Хочу сказати, що не підвищення ціни стало доступно у зв'язку з тим, що сьогодні ДП «Ліси України» – це єдине підприємство, вони оптимізували свої затрати. І незважаючи на подорожчання енергоносіїв, незважаючи на здорожчання собівартості заготівлі деревини, тим не менше ціна залишається стабільною. Крім того, спілкуючись з громадами, спілкуючись з областями, я розумію, що є певні питання щодо підвищення інформованості людей, де можна купити ці дрова. Знов таки, над цим питанням зараз працюють, ще більше посилюють комунікацію. Ми сьогодні на Чернігівщині зробили експеримент. Ми подзвонили по тих номерах телефону, які сьогодні зазначені в інформаційних картках. Ми дзвонили і в Харківщину. Ми дзвонили в інші області. Хочу сказати, що всі почули, наскільки є чіткі відповіді, є наявність відповідних дров, є питання логістики, тому що велика кількість автотранспорту Державного підприємства «Ліси України» було передано до Збройних сил. Але тим не менше, сьогодні зібрано вже повний пул приватних перевізників, які можуть забезпечити доставку дрів до кожного подвір'я. Пане Руслане, але, наприклад, на Херсонщині нам очільник ОВА розповідав про те, що є нестача дрів для малозабезпечених людей, яким держава ці дрова має постачати, або благодійники, наприклад. І Херсонщина звертається саме до благодійних організацій, до всіх небайдужих, аби вони допомогли забезпечити дровами. Чи це нормальна ситуація, коли до благодійників з таким питанням звертаються, чи, можливо, все ж таки держава тут може підключитися? В першу чергу ми повинні розуміти з вами, що Херсонщина, вона в принципі не забезпечена лісом, тому що знаходиться в такій кліматичній зоні, там де лісу небагато. Це не характерно для Херсонщини. Тим не менше, ми сьогодні розуміємо певний обсяг лісу, який потенційно потрібен Херсонській області. Він фактично заготовлений, готовий до відправки. Була прорахована відповідна логістика, розуміємо ціни. Знов таки, враховуючи те, що заготовлена певна категорія деревини, то вона буде більш ніж доступна. Питання в тому, що сьогодні потрібно більш сконцентруватися на спільній роботі і лісів,
працівників і органів місцевого самоврядування, громад місцевих, для того, щоб вже забезпечити доставку цих дрів до кожної людини. Відповідно, я хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день місцеві бюджети, вони мають певний ресурс. І сьогодні на Чернігівщині, спілкуючись, наприклад, з головою однієї з громад, який є і головою асоціації громад, то я почув абсолютно структуровано, як у них побудована робота. Коли я запитав, чи є проблема сьогодні, чи є людина, яка не забезпечена дровами, то відповідь була однозначно, що дровами забезпечені всі, оскільки ця робота і логістична, і організаційно проводилася ще за кілька місяців до опалювального сезону. Я попросив і готовий долучатися до таких заходів, провести відповідні наради, можливо, якісь навчання з головами інших громад на базі асоціації, оскільки ми розуміємо, що кожен повинен на своєму місці зробити свою роботу, яка забезпечить весь ланцюжок виконання такого нелегкого завдання. Зрозуміла. Дякую дуже за те, що долучилися. Це був міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець.